Je tu další díl série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole Koníček. Šach a literatura. Šachy i literatura. Ja chcú hrať na pianino. Chcem hrať na klavír. Futbal a basketbal. Futbol. Futbol. I. Basketbal. Basketbal. Tenis je môj šport. Tenis. Mý. Sport. Mojím koničkom je šach. Moje. Hobby. Šachy. On má rád tenis. Vin. Любить теніс. Грати на банджо. Грати на банджо. Або на бенджо. Ако грати на клавір? Як? Грати на піаніно. Вони мають раді баскетбол. Вони люблять баскетбол. Цим грати на піано. Я хочу грати на піаніно. Або на клавір. Біжати а грати теніс. Бігати і грати. У теніс. Он гра на бенджо. Він любить грати на банджо. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Рад грам на бенджо. Я люблю грати на банджо. Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Рад граєш футбол? Ти любиш грати у футбол. Грати в футбол. Грати в футбол. Перфектно.